Кохання поза часом. 14 лютого, у День усіх закоханих, львівські радці розписуватимуть молодят із 8 ранку до опівночі. Таку акцію вирішили організувати у Львівському відділенні юстиції. Молоді пари можуть самі обирати собі час реєстрації шлюбу. Крім цього, закохані до 24-ї години повинні подати заявку на реєстрацію. Для цього із собою потрібно мати паспорт та довідку про розірвання попереднього шлюбу, якщо такий був. У нас є позитивна статистика по шлюбу за добу. На сьогоднішній день прийнято рішення про розширення такої послуги, щоб така надзвичайно приємна церемонія, така подія могла відбуватися в таких локаціях, як в замках.